Так, стопи наготовлені вже. Значить, замивали 2000-кою, ну, взагалі, треба полторушкою. Значить, що ми робимо для того, щоб притонувати їх? Предварительно вже наколочений лак. Єсть, додаємо. Зараз. Додаємо базу. Ну, в мене просто її бази немає, а є 606 млічний путь. Так, чуть-чуть ми зараз додамо. Взагалі, треба базу просто. Звісно, у мене просто чорно желательно. Ну, так як за відсутствие бази будемо. Тут невеличкі просто присутствують блістки. І розмішуємо. Те, що воно чорне, на це зважати не треба, тобто не так воно швидко перекриває, як кажеться. Так. Далі заливаємо пістолет і просимо. Так, значить, ждемо міжслойну сушку. Пока. Ну, 10-15 минут ждемо. Потім вже завершення. Ну что, как-то так. Подивимся на сонечко. Вот такий с эффектом синевы какой-то. Ну, не знаю. Інтересні. Буде нормально. Це один із варіантів, як можна притонірувати їх. Також можна і стекло тонірувати. Ну, стекло на фарах, в смислі. Ну, желательно брати базу обычну чорну, тому що це у мене чуть-чуть із блістками такими синєвою. Довольно неплохо. Ну що, ребята. Як ви бачите, все вийшло. Машина в серебрі, то в темноті будуть фари, буде дуже хорошо. Все, до нових зустріч.